Кінець бруківочної лихоманки. Птахи геї атакують ДНР з тилу. Сосальдо напав на Польщу. Ми точно знаємо, хто буде наступний президент Росії. Хто? Людина, що виплачуватиме репарації. Це Боректар Ньюс. Трохи оптимізму, гумору та краси. Це про рубрику «З дівчатами», не про нас. Полетіли, Байрактарчик? Полетіли. Байрактар Ньюс. Сезон проєкту «Хто хоче стати мільйонером на бюджеті» завершено. Центр Києва наступного року залишиться на минулорічній бруківці. По-перше, Рада вилучила військовий податок у громад на користь бюджету. А по-друге, наступного року всі гроші з доріг переправлять на захист країни. А не на фінансовий захист родин корупціонерів. Маю алергію на розкіш. Нарешті вирішили класти не бруківку, а орків у пакет. Віталію Володимировичу, що з плиткою? Як казав один великий, не всі можуть смотреть в завтрашній день. А я подивився і побачив, що якщо витрачу бюджетні гроші на бруківку, то мені триндець. Ще до кінця не зрозуміло, чи це депутати нарешті все зрозуміли. Чи просто дорога саме до їхнього будинку вже зроблена. Але факт залишається фактом. Бюджетним креативникам доведеться вигадувати щось новеньке. Бруківка більше не проканає. От би ще їх без барабанів в бомбосховищах залишити. Відмінний результат без переплат. Тож програма по відриванню чиновників від асфальтованого корита почалася. Але в них ще багато варіантів. Ще можна поміняти місцями дерева у Таращанському лісі. Замінити повітря у Подільському районі на повітря з Бортничей. Давай, Сань, краще не будемо їм підказувати. Так ми країну не побудуємо. Успіх Оскару для Навального надихнув російських митців від пропаганди на створення нового шедевру. Російські фейк-сценаристи зняли фільм у стилі постдебілізм. Якомусь кацапському генію прийшла до макітри така історія. Тилові командири ЗСУ збирають гареми змобілізованих жінок-медиків. І під загрозою відправки на нуль жінкам доводиться спати з цими командирами. Ну, досить спойлерів. Ось, дивіться самі. Це кацапи зняли доказательство. Мам, привіт. Да, приїхала на місце. Да, нормально все. Ні, не на нулі. Ну, тут така ситуація. Ну, коротше, щоб мене туди не відправили, треба дружити з командиром. Ну, в смислі, мама? Ну, дружити. Ну, блін, ну, спати. Ну, да, меди, ти що? Дай Бог. Просто сказала або так, або на передову. Все, мама, ти зайшов, це ось, не хвилюйся. Ну, за рівнем української мови складається відчуття, що знімали там, де перевчають полонених росіян. А вдруг нам не повірять, що це дійсно українці? Я все придумав, включив на фоні Океанельс. Всі українці слухають Океанельс. Голова. Можна було більше українізувати це відео, щоб в нього повірили ще більше. Жінка мала б їсти сало. На голові повинна бути коса Юлії Тимошенко. Поруч мав би грати сліпий бандурист у футболці «Динамо Київ». А на стіні б не завадив портрет Тараса Шевченка з оселедцем, якого обіймає Степан Бандера. Більш детально про те, як росіяни знімають фейки, розповість актриса з фейк-країни у виконанні Олександри Машлятіної. Я Раїса Веніаміновна Безногова, випускниця Пермського коледжу кінотеатрального іскусства імені Бориса Корчевникова. Уже показывать грудь? А, это не тот кастинг. Моя лучшая роль – русская мать с коляской, которую расстреливают из пулемета Бандеры-мобиля. Играла в цикле роликов, где рассказывала, как 8 лет бомбили Донбасс. Снимали в Воронеже, ну, чтобы не строить декорации разрушений. Очень плотный график съемок. С утра едим детский муляж, в обед молимся на Зеленского в костюме сатаны, а вечером уже в костюме толстого мужика в студии Скобеевой показываю то, что сняли за день. Попала я на съемочную площадку
как в анекдоте, через постель. Просто режиссер остановился на трассе, купить у меня яблоки. Я подошла. Ну, а дальше после душа как-то разговорились. И вот я тут. Есть проблемы. Не все украинские слова удается произнести. Например, залезниця. Поэтому пришлось вместо этого говорить там, где потяги тудух-тудух, тудух-тудух, тудух-тудух. Короче, тупо получилось, но для лохов сойдет. Для россиян сойдет. Средний возраст в нашей профессии 45 лет. Дальше все. Отряды Путина. Но я не только актриса. Телесюжет о распятом мальчике в Славянске побудил меня попробовать себя и в сценарном деле. Сейчас я пишу о распятом укронацистами хомячке. Україна вчить свинособак давати лап, виконувати команди і нікого не кусати. Це заголовок для Скабєєвої. А насправді журналісти видання «Таймс» розповіли, що Україна перевиховує та депрограмує російських військовополонених. Що ж з ними там роблять? Змушують їсти русскоговорящих мальчиків в трусиках? Вбивати снігурів? Копати нам нове Чорне море? І, Боже, може, роблять найстрашніше. Вчать ходити на унітаз. Повне порушення прав орковєка. Ой, мальчики, їх так жалко. В агентурі ФСБ РПЦ поповнено. І не звичайне, а вокально-шизоїдальне. Отже, музика інородна, слова маячня. Виконує старший пастор церкви «Місія Світло Христа» Ольга Головкіна. Я благодарю тебя. Мы берем, Господь, эту взлетную полосу. Мы поднимаемся в небеса твоими баллистическими ракетами. Мы поднимаемся туда твоими, Господь, самолетами сверхзвуковыми. Мы поднимаемся, чтобы нести эту благую весть, что Россия для Христа... Они там что, молятся на ракеты та бойові літаки? Від такої новини і комуніст Зюганов хреститися почне так, що аж дублянку порве. Обо мне довольно честно высказались. Не порушив ни одной веры, ни одного языка, ни одной культуры. Как на мене, то все ясно. Жіночка добряче мекнула когора. Ты захотел, чтобы мы об этом знали, чтобы мы не молчали, доколе не будет восстановлен светильник. Там ще щось було чи про піст, чи про тост. Та нехай буде і тост, і пост одночасно. Хай ерефія розпадеться на атоми, на атоми. Що там далі? Я благодарю тебя. Мы берем, Господь, эту взлетную полосу. Мы поднимаемся в небеса твоими баллистическими ракетами. Мы поднимаемся туда твоими, Господь, самолетами сверхзвуковыми. Мы поднимаемся, чтобы нести эту благую весть, что Россия для Христа... Какие же они ни к чем. Навіть мунтяна в нас нормально сплагіати ти не може. Демони, убирайтесь вон, злые демони, колдовства, смерти, прочь! А що робити? Якщо нема приводу для побідобєсі, треба влаштовувати піснібєсі. Побійтесь Бога. Новини так званого ДНР вражають. Зустрічайте новий геніальний креатив від ДНРівських пропагандистів. На Україні повісили кормушки для птиць-геїв. Бам! Як тобі таке, Елтон Джон? Тепер зрозуміло, чому птахи на зиму відлітають у спекотні країни. Щоб ніхто не засуджував їх вибір. Цікаво, на думку москалів, а чим годують пташок-геїв в годівничку? Маршмеллоу? Тостами з авокадо чи капучино на кокосовому молоці? Шановні депутати, у нас на порядку денному дуже важливе питання. Так, ми багато зробили для тварин з нетрадиційною сексуальною орієнтацією, але треба ще виділити кошти для будівництва гніздечок, синичок, бісексуалів, вуликів бджіл трансгендерів та підвалів для щурів-свінгерів. Я розумію, що всі втомилися, бо цілий день голосували за біолабораторії та продаж органів оптом та в роздріб. Але без цього закону нам американці не нарахують зарплату та не виділять земельні ділянки в Майамі. Тож давайте ще для бадьорості вип'ємо сльози дітей Донбасу та трохи попрацюємо. Птахи. Птахи з традиційною орієнтацією.
Будь ласка, не сідайте на ці годівниці. Вони не для вас. Слышь, пошли со мной в туалет, я тебе там расскажу и заодно закончу то, что я не начал. Еще одна новина. В годівничках птахів геїв почали встановлювати телевізори. Аби вони могли дивитись свою улюблену рубрику «Discovery». Путін, Лукашенко і Орбан провели тристоронню зустріч. З'явилось відео з позицій орків, коли вони почули наші FPV-дрони. Голова автодору дізнався, що наступного року всі гроші на дороги переведуть на ЗСУ. З віком акробатичні трюки Газманова стали ще й із спецефектами. Щоб прості росіянці не переймалися, якою газетою підтирати своїм дітям дупу та з якої калюжі набирати воду, щоб зварити їм щі. Дмитро Пісков розповів, наскільки тяжко було його доньці жити в Парижі. Я йому вірю. Бідна, бідна, бідна дитина, мабуть, з юних років сама заробляла собі на життя важкою працею. Я дійсно зарабатую сама, інстаграм у мене монетизирован. І на що вона змогла у тій Франції заробити? Квартира, собственно, располагается в одном из самых дорогих районов Парижа. Ее площадь 180 квадратных метров. Ну и самое интересное – стоимость. Она составляет 1 миллион 770 тысяч евро. Звісно, у всьому собі відмовляла. Бо тато любить годинники більше, ніж тебе. А ось на цьому фото Ліза вимушена фотографуватись на фоні Ейфелевої вежі. Дівчині настільки огидно, що вона навіть відвернулась. В очах бажання бути зараз десь в Калузі чи Брянську. А провести той люксовий жах, який їй довелося пережити на мерзенному заході, розкаже донька вусів Криму. У виконанні Ірини Сапонар. Ні, ну що там розказувати? Настрадалася в этом Парижі проклятом. Вспомнить страшно. Сколько я часов в этих бутиках провела, сколько платьев их с**ных купила. Одно радует, что от евро этих вонючих избавилась, а платья буржуям не достались. Бывало такое, когда не могла купить себе джинсы. Никогда не забуду эти ужасные тренды на юбки. Мне приходилось экономить. Я покупала себе вещи, которые уже носили. К примеру, у меня есть платье Эдит Пиаф и сумочка принцессы Дианы. Хожу тут в обносках, как бомжара. Папа никогда мне просто так не присылал деньги. Чтобы он мне их присылал, мне приходилось его просить. Вы представляете, я даже не могла себе позволить купить новую мебель. Мне приходилось покупать старую итальянскую 17 века. Я вообще не хотела учиться во Франции. Это папа настоял. Я хотела у нас, в России, поступить в Воронежскую духовную семинарию и посвятить себя Богу. Ну, просто глядя, как живет патриарх Кирилл, мне хотелось именно этого. Кстати, а папа не рассказывала вам, как я скромно жила в Ницце, нищенски в Монако, скупо в Милане и убого на Ибице? А потом то же самое, но в обратном порядке. Нет? Ну, тогда не буду. Не хочу снова теребить душу. Ця осінь незвичайна. Жовтіє не тільки листя на дерева. Але й територія тимчасово окупованих українських земель завдяки руху опору «Жовта стрічка». Ці світлини ще раз доводять, що незважаючи на 9 років окупації, Луганськ, Алчевськ, Лутугіне – це була, є і буде Україна. Отже, жовта стрічка на тимчасово окупованих територіях вже є. А після заходу туди наших сил оборони додасться ще й блакит. І тоді український прапор без перешкод замайорить над усіма звільненими територіями. Як співають у гімні української повстанської армії «Лента за лентою». Прийде час, і ці стрічки зв'яжуться вузлами та об'єднають усі наші території. Слава єдиній Україні! Героям слава!
Хоч там давно було, сотня рік минає, а Москві нині спокою немає. Десь там на Донбасі йде орда зі сходу, щоб забрати волю нашого народу. Не забрати волю нашого народу. Ой, слава, Україні слава, слава Україні, всім героям слава. Ой, слава, Україні слава, найжиє бандера і його держава. Ой, слава, Україні слава, слава Україні, всім героям слава. Ой, слава, Україні слава, найжиє бандера і його держава. Найжиє бандера і його держава.